В Лос-Анджелесі на 92-му році життя помер Гью Гефнер, засновник журналу «Playboy». Про це повідомила компанія «Playboy Enterprises». Свої останні години він провів у колі сім'ї та друзів. Гефнера без перебільшення називають людиною епохою. Свій журнал він заснував понад 60 років тому. Видання не втрачає популярності і досі. Оповідання в ньому публікували багато письменників зі світовими іменами, а на обкладинці першого випуску красувалася сама Мерлін Монро.